Дочка легенди «Динамо» Максима Шацький зустрічається з одним із лідерів киян. Вболівальники «Динамо» давно почали підозрювати, що Микола Шапаренко має романтичні стосунки із Христиною Шацьких. Про це свідчило багато фактів. Наприклад, 13 травня Миколу помітили на матчі «Динамо-Чорноморець». Він був на трибунах не сам, а з донькою Шацьких. 18 вересня історія повторилась. Тільки тоді київський клуб грав із Ворсклою. Ще одним доказом було активність у соціальних мережах, а саме коментарі та лайки на сторінках одне одного. Згодом у інтерв'ю Максим підтвердив це.